У цьому випуску ми зануримось в Ісландію, де автобус може стати домом, Сьогодні ми будемо ночувати в цьому автобусі. а гейзери – дорогою у потойбічний світ. Це місце чимось нагадує пекло. Порелаксуємо в природному спа Я потрапила не в басейн, я потрапила в якийсь бар. та на власні очі побачимо дивні ісландські традиції. Це буде зовсім інша Ісландія, та, яку зазвичай приховують від туристів. І саме в такі хвилини я сама собі заздрю. У минулому відео я вже почала знайомити вас з Ісландією, країною, яка з перших хвилин заворожує шаленими водоспадами, потужними гейзерами, неймовірними краєвидами та холодними льодовиками. У цій серії прийшов час зануритись в Ісландію ще глибше. Всім привіт! Ви на ютуб-каналі Пакуємо валізи, і сьогодні ми продовжуємо вивчати Ісландію. З вас, як завжди, коментарі, вподобайки і підписка на мій ютуб-канал. Ну а з мене купа вражень і море позитивних емоцій. Готові до краси і пригод? Тоді починаємо! Наша мандрівка навколо всієї Ісландії продовжується. Нагадаю, що загалом ми маємо подолати близько 2,5 тисяч кілометрів навколо Ісландії по кільцевій дорозі. І я розповідаю про авторську подорож від Іван Туру, яка почалася ще в минулій серії. Ми вже встигли намочитися під водоспадами, зігрітися в гарячій річці, відчути подих океану, спробувати ісландську кухню і навіть скупатися в льодовиковій лагуні, відчувши, якою різною може бути ця країна. Позаду вже майже половина шляху, але попереду нові кілометри, нові відкриття і ще більше краси. Знаєте, я давно так не кайфувала від дороги. Зазвичай зйомка – це такий дуже складний, важкий процес, а тут я кайфую. Я себе спіймала на думці, що я реально кайфую від того, що я бачу навколо, і голова йде просто обертом. Пейзажі в цій частині острова змінювалися частіше, ніж я встигала їх знімати. Ми то піднімалися вгори, то спускалися вниз. Такі цікаві гори зараз проїжджаємо, знаєте, вони не однорідні, а такі структурні, наче якісь такі вирізблені. Тонули в хмарах і знову виринали. Молоко, ми в'їхали просто в молоко, тому що зараз ми на самій вершині, вже гір не видно, все в хмарах, ми їдемо в таке все біле, навколо біле, нічого не видно. Згодом гори та хмари знову змінилися на лавові поля. Зараз їдемо між лавою, яка утворила ось ці скелі такі, і вони поросли мохом. І це виглядає дуже якось фантастично і нереально. Як справді якісь марсіанські пейзажі, чи навіть не марсіанські, якісь взагалі інопланетні пейзажі. Тому що марсіанські, вони повністю чорні і такі однакові, такі, як я вам показувала на Тенерифе. А тут вони якісь просто інопланетні. Інопланетні пейзажі – це перша наша локація на сьогодні. Ми приїхали в Катла-Геопарк – місце, де величезні мохові поля вкривають давні лавові потоки. Я вам скажу, усе це якось так сюрреалістично виглядає. Подивіться, які пейзажі, вони просто якісь інопланетні. Оце все покрито мохом, лава, і вона якась така незвична, вона така фантастична. Це щось неймовірне. Ці мохові поля – це не просто красива картинка, це глобальний геопарк ЮНЕСКО, тобто місце світового значення, яке охороняється законом. Насправді масштаби тут такі, що моя камера це не здатна охопити. Мені здається, що тут просто гектари, знаєте, цього моху ісландського на цій лаві. Насправді ми знаходимося на одному з найбільших лавових полів світу, яке покриває площу понад 565 квадратних кілометрів. Це поле утворилося в результаті виверження вулкана і є найбільшим лавовим полем у світі, покритим мохом.
Бачите, я ходжу зараз по лаві, по самій лаві. Під моїми ногами справжня лава. Ходити по моху не можна лише по спеціально облаштованим доріжкам, адже він росте дуже повільно, всього кілька міліметрів на рік, і відіграє надзвичайно важливу роль в екосистемі Ісландії, зберігає вологу, захищає ґрунт і лавові поля від ерозії, а також створює середовище для інших рослин і тварин. Тому ісландці зберігають його недоторканим, турбуючись про життя та баланс природи на цих землях. Ну а ми тим часом залишаємо лавові поля і їдемо далі. Чим далі, тим більше острів змінюється. Ми зараз проїжджаємо ісландські фьорди. Це дуже-дуже гарно. Мені взагалі здається, знаєте, що ця дорога, вона якась наймальовничіша з тих, якими ми взагалі їхали. Тому що ми зараз уже ближче під'їхали до півночі, і тут просто неймовірно. Кожен поворот дороги – нова картинка, наче ми в кіно. Фіорди та озера, які виблискують на сонці, зелені луки із засніженими горами та водоспади, які падають зі скель. В цій частині острова дуже багато водоспадів, які стікають по схилам. Це дуже гарно так спостерігати за цим. І зараз ми, до речі, їдемо теж на один дуже крутезний водоспад. Водоспад, на який ми приїхали, спочатку потрібно ще знайти, адже це лише початок нашого маршруту. Зараз нас з вами чекає невеличкий хайкінг. Ми будемо йти пішки 2 кілометри, підніматися в гори і шукати красивезний водоспад. Вже з самого початку стежка веде нас угору, відкриваючи неймовірні краєвиди на долину, що лишилася позаду, а навколо кам'яні схили з ущелинами, по яким збігають гірські річки, народжені у водоспадах. Кажу вам, як гарно навколо. Подивіться. Я, як завжди, відстала від групи, тому мене нема кому знімати, але я хочу показати вам максимально багато краси. Ось там тече річечка вже з цього водоспаду, видно в цих ущелинах. Знаєте, я хайкінг взагалі не люблю, це не моє, оце ходити, дертися. Я ходжу лише для того, щоб показати максимально більше вам. Але тут в Ісландії хайкінг – це одне задоволення. Крім того, бачите, тут ідеш по такій доріжці, вже такий проторений шлях, пророблений спеціальний маршрут, і точно не заблукаєш, ніде не звернеш в сторону, і точно дійдеш туди, куди треба. Я вже в передчутті. Взагалі мені подобається. Мені подобається просто йти і кайфувати. Я, так, знаєте, не часто мені так вдається, тому що все ж таки зйомка – це дуже така складна, виснажлива робота. Але ви бачите, в якій красі я зараз знаходжуся. І саме в такі хвилини я сама собі заздрю. Так я дійшла до першого водоспаду, який трапився на моєму шляху, невеликого, але дуже мальовничого, обрамленого високими базальтовими колонами. Я вже прийшла до якогось водоспаду, але це ще не той, це ще не кінцева точка, куди ми з вами маємо дійти. Але підверніть увагу, цей водоспад така, наче тонесенька така смужечка. І такими водоспадами пронизана уся Ісландія. Тому що коли ти їдеш по дорозі, то над дорогою можна безліч таких водоспадів побачити. І це дуже і дуже круто. Знаєте, це те, що робить Ісландію не схожою на інші країни. А ще Ісландію не схожою на інші країни роблять ось такі таблички, які встановлені по всьому маршруту. Зачиняйте ворота, щоб вівці не могли втікти. Ось так, тут жива природа, дика. Вівці собі живуть в цій дикій природі, почувають себе не гостями точно, а справжніми жителями цієї місцевості. І щоб не порушувати їх спокій, щоб вони не втекли, треба зачиняти ці ворота. На перший погляд здається дрібничка, але саме такі деталі дають більше уявлення про Ісландію та ставлення її жителів до природи. Ну а я тим часом продовжую свій шлях в гори. Дорогою мені зустрічається ще кілька невеличких водоспадів, розсипаних по схилах, тоненьких, наче срібні ниточки. І нарешті на горизонті видніється вже той самий водоспад, до якого і веде цей маршрут. Ось він, бачите, зовсім близько наш водоспад. Мені здається, ще пару метрів і я вже буду там. Хенгіфос – це третій за висотою водоспад Ісландії. Його висота сягає близько 128 метрів. Вода спадає між стрімкими червонуватими скелями, залишеними давніми вулканами, а навколо – базальтові колони. Саме це і робить його унікальним та неповторним.
Ну а нашу подорож унікальною та неповторною роблять все нові і нові місця, які ми відкриваємо для себе. Одним з таких місць є ось цей кран, який стоїть прямо над дорогою. Подивіться, прямо посеред траси тече безперервна вода. Такий душ, приходите, приймаєте, ця вода гаряча. І тут навіть стоїть мило, можна помити руки. Таке можна побачити лише в Ісландії. Як ви вже зрозуміли, дорога в Ісландії – це теж частина пригоди. Тут можна натрапити на такі дивні речі, як цей кран посеред шляху, а можна безкінечно їхати безлюдними просторами, де не зустрінеш жодного будиночка. Навколо лише гори, поля і відчуття безмежності. І через це ще дивніше бачити те, що ми знайшли у наступному містечку. Це унікальний момент, коли приїжджаєш в Ісландію і бачиш багатоповерхівки. Таке буває тільки в Егільстадірі, в цьому регіоні їх 3 тут. Просто крута локація. Але мене здивували не самі багатоповерхівки, а те, що я побачила біля них. Адже буквально в кількох метрах від цих будинків кладовище, наче уся інша вільна земля Ісландії кудись зникла. Тобто замість ігрового майданчика чи якоїсь зони відпочинку кладовище. І це дуже дивно, тому що, знаєте, тут можна їхати півдня і побачити якийсь один будинок на кілька гектарів, а тут прямо в житловому масиві кладовище. Наприклад, купуєш квартиру у цьому будинку, а тебе питають, який у тебе вид з вікна, а у мене вид з вікна на кладовище. Знаєте, так дуже інтригуюче звучить, багатообіцяюче. Але якщо вже так сталося, що я потрапила на ісландське кладовище, то розкажу вам, скільки живуть ісландці. А живуть вони довго. Чоловіки доживають у середньому майже до 81 року, а жінки до 84. І це одні з найвищих показників у Європі. Цікаво, що за останні десятиліття тривалість життя тут тільки зростає. Отож, можливо, цей спокій і ці пейзажі перед вікнами справді додають ісландцям довголіття. Ну а нам довголіття у дорозі додає можливість щось перекусити, тому ми заїхали в один із місцевих закладів. Я собі замовила ось такі сирні палички, коштують вони тут 1990 крон їхніх ісландських. З мене з карточки списало 700 гривень за 2, 4, 6, 8 сирних паличок із моцарели. Це Ісландія. Тут ще такий соус є якийсь червоненький, я думаю, якийсь, мабуть, томатний чи помідоровий їхній. Ну, що я вам скажу? Сирні палички, як сирні палички, тільки ісландські. Ось і вся різниця. 800 гривень для Ісландії – це копійки. Але загалом мені ці сирні палички сподобались. Дуже смачно. Ці палички дуже смачні. Я взагалі люблю дуже сирні палички. Тут вони смачні. І соус справді помідоровий, томатний якийсь. Трохи перекусивши, ми їдемо далі, але спочатку маю розказати про свій лук. Зазвичай у цій рубриці я розказую вам про те, в якому одязі я одягнута. Сьогоднішній мій лук вже традиційно від українського бренду «Гарне», адже зараз важливо підтримувати своє, рідне, тих, хто створює одяг з любов'ю саме в Україні. На мені сьогодні тепла кофта та штани із високоякісного флісу, які ідеально підходять для прогулянок, подорожей та затишного дня вдома. До речі, на сайті компанії «Гарне» навіть не в сезон доступні усі позиції, де можна легко придбати необхідні речі на щодень. І компанія, як завжди, про вас теж не забула, тому дарує подарунки. Цього разу це сертифікат на суму 1000 гривень, власник якого може придбати собі щось гарне в інтернет-магазині компанії «Гарне». Щоб отримати такий сертифікат, умови розіграшу, як завжди, дуже і дуже прості. Вам потрібно бути підписаним на мій YouTube-канал та Instagram-сторінку бренду «Гарне», поставити вподобайку цьому відео і написати будь-який коментар, поділившись зі мною своїми думками. Але в цей коментар вам потрібно органічно писати слово «краса». Важливо те, щоб кожен ваш коментар був унікальний і не повторювався. Переможця, як завжди, я обиратиму рандомно в сторіс на своїй сторінці в Instagram. Ну і поки ви пишете коментарі, ми їдемо далі. І на нашому маршруті знову невеличкий хайкінг до водоспаду. Це місце якось кардинально відрізняється від усіх тих, де ми були раніше. Подивіться навколо, наче мертва земля, все чорне, ніякої рослинності, нічого немає. Хвилин 10 йти до цього водоспаду небагато, але дуже-дуже дивне відчуття, тому що ти йдеш наче по пустелі. Ці лавові поля утворилися після давніх вулканічних вивержень. Лава застигла тисячі років тому і створила цей дивний, майже позаземний ландшафт. Її поверхня така тверда і нерівна, що нагадує кам'яні ріки, а все навколо дійсно здається іншим світом. Масштаби цього каміння величезні, величезні. Відчуття, що ти десь на якійсь планеті, але точно не на Землі.
Але ще більш дивним серед цього напівмертвого ландшафту побачити живий водоспад, який своїм існуванням наче порушує усі закони цього позаземного світу. Водоспад Детіфос – один із наймогутніших водоспадів Європи. Його висота близько 44 метрів, а ширина понад 100 метрів. Кажуть, що саме тут падає найбільший за силою потік води на всьому континенті, який, як і більшість водоспадів Ісландії, бере свій початок із льодовика. Ну а вже за кілька кілометрів від водоспаду нас чекає зовсім інша стихія – геотермальна долина Хверір. Ви знаєте, це місце у мене викликало асоціацію якогось пекла. Таке відчуття, що це якийсь котлован, ось там, де варяться ті чорти. Тут безліч от таких котлованів, де кипить вода, і ось там щось булькає, бурлить. Запах сірки тут неймовірно сильний стоїть. І навіть видно, знаєте, такі от малесенькі джерела, де б'є прямо оця така багнюка, виривається назовні. Все це відбувається через те, що Ісландія лежить на межі двох тектонічних плит. Під землею близько магма, вода нагрівається, і земля буквально дихає, булькає, шипить і димить. А температура ґрунту під ногами сягає 80-100 градусів. От я зараз стою на місточку, не знаю, вам не видно, мабуть, так? Але у мене під ногами тепло. Божечки, це ж може воно так от в будь-який момент вийти назовні. Від однієї цієї думки мені вже стає якось не по собі, трішки моторошно навіть. Моторошно і одночасно красиво. Кожен котлован булькає по-різному і має різні кольори через різні мінерали. Сіре, знаєте, щось там булькає, є такого жовтого кольору. Тобто все різнокольорове, різних розмірів. В одному місці це як наче озеро, в іншому це такі малесенькі калюшки. Ці булькаючі котли, джерела та отвори розкидані по всій долині, наче маленькі кратери. І це створює відчуття, ніби ти стоїш на краю зовсім іншого світу. Це все виглядає якось дуже нереально і дуже фантастично, як наче, реально, наче ти на іншій планеті. Я не знаю, як це пояснити, можливо, це така, знаєте, заїджена фраза, що я відчуваю себе на іншій планеті, але я відчуваю себе на іншій планеті. Ми виїжджаємо з геотермальної долини з її інопланетними пейзажами, проїжджаємо всього кілька кілометрів і перед очима знову зовсім інша Ісландія. Цього разу краєвиди, що нагадують Україну, наші рідні гори і долини. Тут місцевість чимось схожа на наші Карпати, зовсім якісь не ісландські краєвиди, такі собі міні-Буковель. Взагалі ми зараз їдемо купатися в лагуні, але дорогою вирішили подивитися ще один красивезний водоспад. Це водоспад Годафос, що в перекладі означає «водоспад богів». Його іноді порівнюють із Ніагарським водоспадом через форму півкола і широку стрічку води, що падає рівномірно. Хоча за розмірами він менший, проте дуже схожий. З цього водоспаду утворюється блакитна ріка, вона тече вздовж берега. Це так красиво. Вода має блакитний відтінок, тому що у ній дрібні частинки льодовика. Вони розсіюють світло так, що синій колір виділяється найбільше, а інші кольори майже не видно. Тому вода виглядає бірюзовою. До речі, про один з таких блакитних водоспадів я вже розповідала вам у першій частині випуску про Ісландію. Таке відчуття, наче хтось туди розлив блакитну фарбу. Ви тільки подивіться на цю воду. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, якесь перемішування світла, глибини створює такий неймовірно красивий колір. Тож, якщо ви ще не бачили цей випуск, обов'язково подивіться. Ну а ми тим часом приїхали у геотермальне спа Форест Лагун. Стандартний квиток для дорослого коштує тут 6900 ісландських крон, але нам це входить у вартість туру.
Форест Лагун – це сучасний комплекс басейнів серед природи з видом на гори та фіорд. Тут є 2 басейни з гарячою водою, яка надходить із гірського джерела, випадково відкритого під час будівництва тунелю. Вода тут нагріта природним шляхом і має температуру 38-40 градусів. Я потрапила не в басейн, я потрапила в якийсь бар, тому що тут кожен, подивіться, кожен щось вживає. Я вам скажу, у нас в Україні є найгірші місця, це точно. Ну, правда, без барних стійок, ось так прямо у воді, тому що у нас в основному не дозволяють скло в басейнах. Це місце мені сподобалось тим, що воно гармонійно вписане в природу і дійсно створює відчуття справжнього релаксу. Після спа-процедур ми їдемо до нашого житла, щоб провести ніч. Дорогою нам пощастило натрапити на неймовірний захід сонця, тому ми робимо зупинку, щоб показати цей захід сонця вам. Подивіться, який неймовірний захід сонця. Тут сонечко сідає дуже довго, по 2-3 години. Зараз 12 година ночі, і воно почало сідати ще об 11. І ось так воно може сідати ще 2 години поспіль. Якщо в Україні сонце сідає за кілька хвилин, то тут в Ісландії сонце сідає дуже довго. І ось такий неймовірний захід сонця може тривати по кілька годин. Цей захід сонця був настільки магічний, що нагадував полярне сяйво, тільки його літню версію. До речі, справжнє полярне сяйво в Ісландії можна зустріти лише взимку. Ну а влітку, як я вже казала в минулому випуску, полярні дні, тобто темрява після заходу сонця так і не наступає. Так ми доїхали до місця нашої ночівлі, і це, як бачите, і не готель, і не будиночок. Це справжнісінький автобус, який одиноко загубився серед ісландських гір. Подивіться, сьогодні ми будемо ночувати в цьому автобусі. Такого я ще не бачила ніде. І зараз я вам покажу, як там всередині. Взагалі тут є 2 автобуси з окремою вбиральною та душовими кімнатами. Ну а як цей автобус виглядає зсередини, нам показує дівчина, яка заселяє гостей. The bus. Nice. The Wi-Fi doesn't have a password, so you can just log in. You can cook something here if you want. You can change this if you want. This is like the extra bedding for whoever wants to sleep here. If you want to put this up, you can also put it up, but I don't know if you need it. But like, 1 second. Sorry, here, like, in case you want to put it up for this. In case you want to put it up. I understand. Yeah, then you can use this. Thank you so So, much. That's Very nice. Very thank you. Thank you. Is this your idea? No, No? it's from Linda. That's she's having a bath at the Who moment. is Linda? She's bathing. She's like in the bath, but like she's a magical, wonderful woman who has created all of this here. So Nice, very yeah, and she and her husband like they did all of this too. So it's really Nice. beautiful. Okay, So, yeah, thank you enjoy so- your stay. І якщо зовні цей будиночок нагадує автобус, то зсередини він більше схожий на потяг. Слухайте, ну прикольно, знаєте, таке відчуття, що це наче якийсь вагон. Вагон-ресторан чи щось таке. Тут столик, за ним можна ось так сидіти. Тут такі крісла і вікно зроблено, як наче в якомусь потязі. Ти сидиш і такі офігезні краєвиди з цього вікна, просто гори, вулканічні, ісландські. Так дуже-дуже прикольно. Ідея просто 5 з плюсом. Креатив в ісландці в даному випадку просто на висоті. Я приємно здивована, навіть можна сказати, приємно шокована. Як ви вже зрозуміли, тут ще є повноцінна кухня. Є холодильник, навіть плита, електроплита є чайник, умивальник, посуд. Ну в такому малесенькому вагоні-купе вмістили максимум. Ну реально круто, знаєте, це така автентичність, настільки незвично. Ой, крутяк, оце нас нічка сьогодні чекає. Розпакувавши свої валізи, йду в гості у сусіднє купе. Відкривайте. Пускайте мене в гості. Так, розказуйте, як ви тут поселилися.
це ж ми готуємо зараз подарунок. У нас є кульки, у нас є кейк. Також у нас є подаруночок для нашої іменинниці. Ви ж в Ісландії ж. Ай, клас, клас, клас. Будемо вітати сьогодні іменинницю. Днем народження тебе! 26 років. Ось твоє здоров'я найголовніше, миру нам в країні, щоб ти ще більше подорожувала і відкривала для себе не тільки Ісландію, а весь світ. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Ну що ж, в нас чекає досить довга дорога, ми будемо повертатися в Рейк'явік, але по дорозі маємо заїхати ще в кілька цікавих місць. Одним з таких місць є невеличке містечко на самому півночі Ісландії. Дорога веде нас крізь гори, а іноді буквально під ними, через довжелезні тунелі, яких раніше тут не було. У цій частині Ісландії такі тунелі зустрічаються частіше, ніж на півдні, бо ландшафт тут дуже гірський. Найдовший з них має довжину майже 7 кілометрів, і завдяки цьому тунелю віддалене містечко, куди ми зараз їдемо, стало доступним цілий рік, адже дороги тут раніше проходили через вузькі серпантини та високі перевали, які взимку були часто закриті снігом. Тут таке містечко маленьке, а зверху гори, а от точніше фьорди, там такі як пластини темні. Вони захищають місто від снігу, коли зимою багато снігу, щоб лавини не сходили, то вони стримують сніг і оберігають так місцевих жителів. Так ми доїхали до містечка Сіглофьордюр, яке знаходиться на самому півночі Ісландії. Містечко Сіглофьордюр заховане між високими горами та вузьким фіордом і виглядає дуже колоритно. Яскраві будиночки, вузенькі вулички та рибальські катери, якими переповнена уся гавань. Саме тут здається, що ти опинився у самому серці Ісландії. Дуже гарне це містечко, подивіться, які розмальовані, гарненькі ці будиночки, такі коробочки різнокольорові там стоять. І знаєте, мені здається, що саме тут, у цьому містечку, витає справжній ісландський дух. І саме тут можна відчути його культуру і традиції. І справді, традиції тут ніби оживають, а нам навіть вдалося побачити їх на власні очі. Ми стали свідками того, як працювали на рибацьких промислах 100 років тому. Цікаво спостерігати за цим процесом, тому що не щодня побачиш такі, знаєте, ісландські традиції. Ці ж цій рибі відразу відрізають голову. На очах у маси людей, бачите, її чистять, потім її засолюють, теж на очах у всіх людей. Виявляється, у 20 столітті Сіглофьордюр був справжньою столицею оселедцевого промислу Ісландії. Сотні рибалок виходили в море, жінки працювали на переробці, і містечко жило цим ритмом. Цікаво, що тут навіть є музей, присвячений оселедцевому промислу, де можна дізнатися про історію рибальства. І, до речі, саме музей запропонував це дійство, яке ми сьогодні побачили, своєрідну живу демонстрацію того, як працювали на оселедцевих виробництвах 100 років тому. І вже за якусь мить ця праця перетворюється на справжнє свято. Тут поруч із музеєм є кафе, де відразу можна спробувати свіженькі ісландські оселедці. Їх тут подають разом з картоплею.
Ця картопля разом із цим оселедцем коштує тут 1000 гривень на наші гроші. Я думаю, що це той оселедець, який ми щойно бачили, як його там чистили, мили, різали. Ну, зараз будемо його пробувати. Картопельки ось так небагато. Мені ця картопелька, знаєте, нагадала, як я замовляла собі на Канарах. Там було 10 штучок такої картоплі в мундирах, коштувала вона 8 євро. Кастрюлечку мені принесли картопельки. Тут їх 9 штучок, я вже порахувала. І 2 соуси. Один із коріандром, а другий з паприкою. Взагалі, на вигляд, це звичайна варена картопля, але вона дуже сильно в солі. Я думаю, що її спочатку варять, а потім обмакують в сіль. Ну, зараз будемо пробувати цей шедевр місцевої кухні. А тут ще далі пішли. Цю картоплю порізали навпіл, таку малесеньку, але її переполовинили, зробили багато-багато шматочків. Оселедець дуже смачний. Він такий, знаєте, солодкуватий на смак. Дуже цікаво, знаєте, абсолютно не схожий на такий оселедець, який продається в наших магазинах, тому що в нас оселедці, вони якісь більше сіль відчувається, а тут відчувається якось більше смак оселедця. Я не знаю, як це пояснити, але він має солодкий присмак. Дуже і дуже смачно. Ну, ще б спробую картопельку. Картопля як картопля. Картопля завжди має однаковий смак, а от оселедець дуже і дуже смачний. Розпитую про смак оселедця у своєї групи. Робимо по-українськи. Беремо оселедчик, наколюємо на половиночку бульбочки. Отакий бутербродик. Це воно. Дуже смачна риба. Смачно поївши, ми вирушаємо далі, але спочатку подарунки. Зазвичай готелі, в яких я зупиняюся, дарують вам подарунки, але цього разу ми з вами подорожували авторським туром. Тому подарунок дарує Іван Тур. Це сертифікат на суму 300 євро, власник якого може використати цей сертифікат на будь-яку подорож від Іван Туру. Щоб отримати такий подарунок, умови розіграшу, як завжди, дуже і дуже прості. Вам потрібно бути підписаним на мій YouTube канал та інстаграм-сторінку Іван Туру, поставити вподобайку цьому відео і написати будь-який коментар, поділивши зі мною своїми думками. Але в цей коментар вам потрібно органічно вплести слово «враження». Важливо те, щоб кожен ваш коментар був унікальний і не повторювався. Переможця, як завжди, я обиратиму рандомно в сторіс на своїй сторінці в Інстаграм. Ну і поки ви лишаєте свої коментарі, ми приїхали на півострів Вацнес, що на півночі Ісландії. Саме тут, просто посеред океану, стоїть відома скеля Хвідсеркур, яку ще часто називають скелею слон, адже з деяких ракурсів вона схожа на слона, який п'є воду. У мене зі скелею слон абсолютно інша асоціація. Я знімала скелю з такою назвою в Яремчі, і вона зовсім інакше виглядала. А тут, подивіться, ця скеля стоїть ось так одиноко, яка справді за своєю формою дуже схожа на слона. І це якось з одного боку навіть так кумедно виглядає, а з іншого боку дивно, звідки взялася ця скеля серед води. Насправді ця скеля – це залишки стародавнього вулкану, які океан та вітер тисячоліттями обточували у таку химерну форму. Через білий наліт від пташиних колоній цю скелю ще називають «біла сорочка». Так морські птахи залишили свій слід на камені. Ну а ми залишаємо свій слід в Ісландії. Дорога веде нас назад, до Рейк'явіка. Сьогодні вже час летіти додому. Та Ісландія не відпускає так просто. Вона залишається в пам'яті, нагадуючи, що світ набагато більше, ніж можна собі уявити. І коли я згадуватиму про це, Ісландія оживатиме знову. У спогадах, у серці і у цьому відео. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на мій YouTube канал. Наступного разу це вже буде зовсім інша історія.